Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Якщо ви помітили, то я практично до вас нафарбована, але не повністю. Якщо ви помітили, то дуже сильно не вистачає макіяжу очей. І, звісно, сьогоднішнє відео саме буде про тіні. І сьогодні ми з вами будемо тестувати ось такі тіні від бренду Glambee. Це відносна їхня новиночка. Вийшло 3 такі палетки тіней. Фіолетова, синя і зелена. Я обрала саме фіолетову, бо вона мені найбільше сподобалась. Повноцінна ціна 179 гривень. Я купувала по знижці за 149 гривень. Всерединці сама палетка виглядає ось так. Досить гарний дизайн. З зворотньої сторони ось так виглядає. І Glambee, так знаєте, трішечки здивував тим, що в комплекті до тіней йдуть ось такі патчі. Мені здається, що вони більше йдуть для того, щоб у вас ось тут під очима не було осипань, або ж для того, щоб вибудовувати форму вашого макіяжу очей. Не знаю, буду я сьогодні їх використовувати чи ні, я не зовсім звикла до такого. В принципі, я завжди фарбуюсь так, як у мене виходить, навіть якщо десь щось осипалось, це завжди можна прибрати і, скажімо так, нанести туди консилер, і нічого у вас там не буде помітно. І давайте поглянемо на цю палеточку всерединці. Виглядає вона просто чудово. Дивіться, тут досить велике дзеркальце і дуже-дуже красива гамма кольорів. А тут всього 3 матові відтінки. Це ось такий самий світлий посерединці і ось цей, такий схожий трішечки на таупово-оливковий. Якийсь такий відтінок досить цікавий. Є 3 відтінки, які мені дуже сильно подобаються. Це саме перший ось цей відтінок, він такий ніби мусовий, якийсь такий цікавий. Потім ось цей синій мені подобається. І ось цей щось таке середнє між жовтим і зеленим. І в сьогоднішньому тест-драйві я, звісно, хочу найбільше використати саме ці 3 відтінки. Не знаю, як саме я буду фарбуватись, тому що я ще пальчиками її не мацькала, нічого з нею не робила, не тестувала. Сьогодні буду нею користуватись вперше. Але пропоную розпочати з того, що ми зробимо свотчі на цю малютку. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. На свотчах чудово видно, що пігментація у цієї палетки дійсно просто шикарна. Єдине, що мені не дуже подобається, це те, що ось цей відтінок дуже світлий, ось цей. Тобто для складки повіка тут відтінків, в принципі, дуже мало. Це ось цей і ось цей. Можна, звісно, міксувати їх, можна використовувати тільки один якийсь відтінок. Ось оці 2 відтінки, вони практично однакові, але все ж таки трішечки відлив у них різний, але дуже-дуже схожі.
практично однакові. Краще б якийсь матовий відтінок для складки. Туди додали, ну, маємо те, що маємо. В принципі, 9 відтінків досить непогані. Найбільше, звісно, мені сподобався ось цей і ось цей. Але при свотчах я помітила, що ось цей світлий відтінок, він також дуже інтенсивний, дуже такий насичений і, в принципі, досить непогано виглядає. Будемо зараз імпровізувати, будемо якось фарбуватись, навіть не знаю як, але давайте починати. Саме перше, з чого я почну, це візьму ось цей світлий відтіночок і ним трішечки закріплю свій тональний крем, який у мене є на повіках. Скажемо так, трішечки зафіксуємо. Цей світлий відтінок, він буде як база, на якій будуть розтушовуватись інші відтінки. І також цей відтінок прибрав зайву липкість від тонального засобу. Я вас трішечки приблизила. І тепер я хочу взяти ось цей відтінок, нанести його в складку повіка. Беремо також цей же самий пухнастий пензлик. До речі, відтінки дуже сильно крошаться, дивіться. Ну, в принципі, для бюджетних тіней це норма. І наносимо його ось сюди в складку. До речі, досить непоганий відтінок, такий нібито холодний підтон. Ну так, холодний. Такий якийсь сірувато-коричневий. Ну, досить непогано виглядає і він, в принципі, досить світленький. Для повсякденного денного макіяжу, я думаю, буде просто чудово підходити. А от для інтенсивного якогось вечірнього образу, ну, цей відтінок, звісно, буде занадто світлий. На іншому оці роблю те саме, набираю той же самий відтіночок і також затемняю складку. До речі, в мене інколи доносяться сторонні звуки, це сусіди, не звертайте, будь ласка, на це уваги. Також мій голос, можливо, буде звучати не дуже приємно, бо я трішечки захворіла. Але мене це не зупинить, тому що сьогодні у нас огляд на палетку. Далі, я беру, ну, напевно, ось такий вузенький пензлик і буду набирати ось цей відтінок. Ним ми будемо затемняти зовнішній вуголочок ока. Так, ну ви знаєте, всі відтінки крошаться, ну принаймні матові, на жаль. До речі, я набираю зовсім трішечки, наношу потрошечку, тому що боюсь поставити якусь велику таку пляму і потім боюсь, що не зможу її розтушувати, тому краще наслоїти. До речі, відтінок непоганий, симпатичний. А також цей відтіночок наношу на нижнє повіко відразу. Гарний такий колір, мені подобається, дуже красиво виглядає. І тепер візьму якийсь пухнастий пензлик і буду підтушовувати. Єдине, що, знаєте, немає якогось перехідного відтінка, яким можна було б тушувати. Тобто для розтушовки з такого темного відтінка я просто беру чистий пензлик і просто розтягую цей відтінок. Таким чином його тушую. А можна тушувати іншим способом, коли ви берете якийсь відтіночок трішечки світліший, ніж ось цей, і ним тушуєте. Так, звісно, трішечки легше і комфортніше, але у нас такого відтінка немає, тому будемо тушувати так, як виходить. Далі саме цікаве, не знаю, який відтінок обрати. Ну, я зрозуміла одне, що буду використовувати по максимуму всі відтінки, тому беремо ось цей відтіночок. І цей відтіночок ми будемо наносити ось сюди, трішечки заходячи на наш такий бордовий, напевно, колір. Не знаю, як його назвати. Схожий на бордовий. Так, ну, виглядає начебто непогано. Ви знаєте, в палетці це такий сатиновий відтінок, але по факту, коли його наносиш на очі, він ніби як матовий виглядає. Сяйво зовсім-зовсім мінімальне, зовсім таке малесеньке, практично й непомітне. І ви знаєте, ось якраз оцей відтіночок темний, він уже осипається ось сюди під око. Далі я беру трішки більший плоский пензлик і хочу взяти ось цей синій відтіночок нанести. Синій, до речі, дуже красивий такий насичений, інтенсивний колір. І він, до речі, майже не осипається, виглядає досить чудово. Наносимо його.
максимально. Дивіться, який він гарний. Він такий якийсь блакитно-фіолетовий, досить такий ніжний, красивий колір. Мені особисто дуже подобається. Хоча, як правило, я не дуже часто використовую тіні із синіми відтінками або з якимись жовтими, зеленими. Ну, не знаю. В принципі, використовую, але досить рідко. Ну, ось цей відтінок, він мені дуже подобається, дуже гарно виглядає, прямо круто. І тепер візьму ось такий пензлик і ним спробую нанести ось цей зеленувато-жовтий відтіночок. Не знаю, звісно, що у нас зараз буде, але хочеться мені спробувати. Слухайте, ну такий красивий відтінок, але, звісно, він так осипається і крошиться не дуже гарно. Але блискітки в нього і сяйво просто космос. Дуже гарно виглядає. Мені здається, що цей зелененький відтінок, його краще наносити пальчиком. Але ця зона, що залишилась, вона досить вузенька, тому туди пальчиком залізти буде просто нереально. А тепер я хочу взяти ось цей відтіночок, набрати його так добряче і ним розтушувати все, що у нас є ось тут у складці. Прямо ось так от ставлю поверх цих відтінків і добре-добре тушую. Я трішечки вирішила підправити форму в макіяжі і додавила ось цей бордовий відтіночок ось сюди в зовнішній вуголочок і трішечки занесла його сюди в складочку. Ну, так мені здається, що виглядає набагато гарніше і якось більш-менш симпатично, тому що я назмішувала все, що між собою і поєднується, і не поєднується, вийшло досить цікаво. Тепер я хочу взяти ось такий сяючий відтіночок і додати його ось сюди, де внутрішній вуголочок. Набираємо його, але дуже акуратно і ніжно, тому що він такий якийсь рухомий досить сильно. Ну, начебто переноситься, але не дуже яскраво, тобто краще його наносити пальчиком. І оцей темний синій відтіночок, ось цей, він найбільше осипався ось тут, виглядає, звісно, не дуже гарно. Тому я, напевно, зараз приберу осипання і повернусь до вас. Ну, власне, ось так от виглядає. Мені, в принципі, подобається те, що вийшло. Виглядає досить яскраво і цікаво. Переходимо тепер на ліве око. Знову ж таки, будемо затемняти спочатку зовнішній вуголочок і, напевно, для цієї цілі я візьму ось такий відтінок. Сподіваюся, що він не буде так крошитись і осипатись, як ось цей відтінок. Але подивимось. Знову ж таки, ставимо ось тут крапочку і потім тушуємо. До речі, цей відтінок, він виглядає ніби як матовий. Тобто, поверх нього ніби є якісь блискітки, але всерединці він не сяє, а виглядає досить матовим. Дуже цікаво, як так. Але, в принципі, я цим не засмучена, тому що ось такі відтінки для затемнення зовнішнього вуголочка, вони мають бути. Також цим відтіночком відразу затемнюю нижнє повіко. І тепер цей відтіночок потрібно розтушувати. І для тушування я спробую взяти ось цей відтінок. Ну, начебто підтушувала, в принципі, виглядає непогано. Далі, як зазвичай, я фарбуюсь так. Затемнила складку, затемнила зовнішній вуголок, далі нанесла якийсь сяючий відтінок, профарбувала вії і все. Для такої цілі, щоб просто заповнити ось цей простір, можна обрати ось цей відтінок. Можна обрати ось цей відтінок. Буде виглядати чудово під ось такий колір зовнішнього вуголка. Ось цей і ось цей зеленуватий відтінки, вони будуть виглядати просто чудово. А також можна просто нанести чисто ось цей відтіночок і також буде виглядати красиво. Але я все ж таки хочу нанести ось цей синій відтінок, тому що він мені якось дуже сильно сподобався, дуже гарний. І далі подивимось. Спочатку нанесемо його. Дуже гарний відтінок.
справді дуже красиво виглядає. Беремо чистий пензлик, підтушовуємо ось тут кордони. Не знаю, можна навіть ось так просто залишити, профарбувати вії і все. Можна сяючий світлий відтіночок нанести ось сюди. І, напевно, ми зараз так і зробимо. Давайте туди нанесемо ось цей світлий відтінок, другий. До речі, доволі яскравий, доволі красивий. А в цю зону підходить просто чудово. Далі, поверх ось цього синього відтінка я хочу нанести ось такий сяючий відтінок. Він сам по собі напівпрозорий, але мені здається, що якщо його пальчиком нанести поверх якогось відтінка, він буде дуже красиво виглядати. От зараз і перевіримо, як він буде виглядати поверх цього синього відтінка. Слухайте, ну сяє він чудово. Доволі симпатично виглядає, але знову ж таки, він якийсь напівпрозорий з окремими блискітками. Дивіться, як гарно сяє. Беремо, підтушуємо. До речі, з цієї сторони осипань практично немає. Є ось тут знизу, але зовсім-зовсім мінімальні. Тобто найбільше крушиться все ж таки ось цей темний відтінок, він найгірший по якості, цей набагато кращий. Я закінчила з палеткою, але мені цього було замало, тому, якщо ви помітили, я додала акценту на кожне око. І для цього використовувала ось такі гелеві олівчики від Glam Bee. Ось такий відтінок, він такий, знаєте, голубувато-зеленуватий, якийсь такий м'ятний відтінок. Я його нанесла ось сюди на ліве око, в слизову. Виглядає просто чудово, доволі красивий і гарний відтінок, досить стійкий, але кожного разу, коли я використовую саме цей відтінок, він кожен раз ламається, він занадто якийсь м'який. І ось цей красивий темно-синій відтінок нанесла ось сюди на праве око, виглядає просто бомба, мені дуже сильно подобається цей відтінок і... З ним, як ви бачите, все гаразд, він не зламався, я його ще жодного разу не точила, а ось цей олівчик уже тричі точила. Тобто цей відтінок у мене закінчиться набагато швидше. Стосовно цього відтінка, я його використовувала навіть просто без тіней, просто малювала стрілку цим олівчиком, фарбувала вії і так ходила весь день, і олівчик протримався, але трішечки він ось тут розмазувався. Але, ну, в принципі, стійкість на весь день вам гарантована досить непогано, як за свою бюджетну ціну. А зараз пропоную вблизу роздивитись макіяж очей. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Власне, ось такий результат у нас з вами виходить. Насправді, ще багато варіантів можна вигадати із цією палеткою, але мені ось такі от поєднання більше всього подобаються в плані кольорів. Звісно, можна було просто затемнити зовнішній вуголок і нанести, наприклад, ось цей відтінок. Я думаю, що такий варіант макіяжу, він також виглядав би просто чудово. Але на сьогодні, я думаю, що ось так поки що вистачить, тому що по 10 разів витирати макіяж, потім знову наносити, очі будуть відчувати себе не дуже комфортно, тому я цього робити не буду. Сподіваюся, що я змогла вам детально все показати і розказати, запропонувати якісь поєднання в інших кольорах. Сподіваюся, що ви цими порадами обов'язково скористаєтесь. Мій вердикт такий, однозначно за 149 гривень, та навіть якщо брати за 179 гривень, то ця палетка варта своїх коштів, вона досить хорошої якості.
відтінки всі дійсно дуже насичені, дуже красиві, можна їх носити, можна поєднувати, навіть якщо візуально вам здається, що гамма не дуже поєднується між собою, насправді дуже навіть поєднується. І ось цей зелений, він не дарма в цій палетці, тому що його можна використовувати як такий акцент, і це виглядає досить красиво. Якщо чесно, то я залишилася з приємними враженнями стосовно цієї малютки. Якщо чесно, коли я її купувала, я не очікувала, що вона мені сподобається. Я думала, що це так, знаєте, гроші на вітер, що я нею скористаюсь, можливо, один раз і все, але насправді вона мені сподобалась. І, на мій погляд, вона досить цікава, і саме ось така палетка із 9 кольорів у Glimby, мені здається, що це, напевно, сама вдала колекція. Ну, принаймні, саме ось ця фіолетова упаковка. Не знаю, стосовно синьої палетки, напевно, її треба буде купити і спробувати. Стосовно зеленої, навряд чи я її буду купувати, тому що я не люблю зелені кольори і знаю, що в тій палетці матових відтінків, здається, взагалі немає, а якщо є, то якийсь один і дуже світлий, тому зелена точно не мій варіант, а стосовно синьої, можливо, я її таки скоро придбаю, подивимось. Ну а на цьому все, я буду з вами прощатись, дуже дякую, що подивились це відео до кінця, сподіваюся, що воно вам сподобалось. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, пишіть свої коментарі, не забувайте підписуватись. А на цьому все, цілую, обіймаю, до скорої зустрічі!